333 розриба орків на шматки. 333 розриба орків на шматки. 333 333, 33, 333, розрива орків на шматки. Ти прийшов сюди та назад, вже без голови. 333, не спасе тебе твоя броня. Хлопці знають, як зробить, щоб горіла земля. 333 прикривав надійно тили. Розвідкайте в бій, зачищай тих, хто залишив. Так нам стане сил рознести весь ваший масив. 333, окупант піджима хвости. 333, розрива орків на шматки. 333, 333, 33. Базар, ти рота спецпризначення 3-ї окремої штурмової бригади. бригади. І тобі? 18 років. Івіч, ти боєць сил спеціальних операцій. Станом на 22-й рік. Що змінилося? Я звільнений. Ти звільнений? Сьогодні теж будемо про це говорити. І одразу трошки наперед будемо забігати. В тебе є книга, яку ти написав. Точка неповернення. Точка неповернення. Можете гуглити, замовляти вже. Якщо коротко, про що книга? 415 рік. Часи так званого АТО. Піски, добровольча двіжуха, правий сектор. Йода – це розвідка 3-ї окремої штурмової бригади. І, якщо я правильно розумію, ти був у розвідці Азова з 14-го року. Так, все вірно. Сьогодні, давай коротко, я думаю, що в людей це буде питання. Чому закрите обличчя? Бо в мене є певні обставини, і поки я їх не вирішу, я буду так ходити. Бо ми з ним катаємось на скейті, і от він мене сюди пригласив. Я зламав собі ногу, коли ми катались. Да. Я вибрав брусчатку просто. Да. Він погану трасу вибрав, і от я тут поломаний. Дякую. І Дикий. Доброго вечора, ми бабуїни. Дикий боєць сил спеціальних операцій. Колишній боєць. Я зараз не служу в ССО, я в іншому підрозділі. Не буду казати, який, але це розвідка. Але люди, я думаю, що тебе знають по відео. Є відео достатньо популярне, де людина залітає в окоп і кладе. Це можна було казати? Так. Да, це він. Я трошки пізніше попрошу вас розказати про якусь свою найцікавішу, якщо так можна сказати, операцію. Просто, щоб ви знали, щоб згадали, щоб це не було зненацька. Перше питання до всіх, яке, напевно, більше цікавить, це ССО, ЗСУ. В чому різниця? Чи є різниця? Зараз не дуже велика різниця, насправді. Там є маленька, є деякі підрозділи, які можуть виконувати завдання за призначенням. Так, а є завдання, які, наприклад, ніколи не виконує ЗСУ, виконують тільки ССО і навпаки? Є. Про них не можна казати. Да, у нас сьогодні буде насичено, звісно. Да. Давайте розберемо, в чому задача ССО. Я розумію, що задачі різні бувають, але, в принципі, щоб люди розуміли, наскільки кардинальна різниця. Так на мене ще ніхто не дивився. Бо ти нас під статтю заганяєш, їх особливо. Те, що можна казати, не обов'язково прям, я думаю, ви розумієте самі. Це, я маю на увазі, це окремі операції. Це як має бути чи як є? От зараз ти нас, по суті, підганяєш. Як має бути? Як має бути? Має бути це, приблизно ми відчули в 22-му році, коли не було сталої лінії фронту, можна було досить глибоко заходити, виконувати диверсійні дії або вогневі нальоти. І це було кайфово. В принципі, задача сил спеціальних операцій – це завжди заходити в тил ворога. В принципі, так. Да. Або якісь, як згадаємо, наприклад, 14-й рік, як 3-й полк ДАП взяв. Це штурмові дії, але вони зі своєю специфікою. Тобто це давай скажемо так, якщо в назві самі сили спеціальних операцій. Це операція, знаєте, якщо ви в школі рішали задачі зі зв'язочкою, оце, в принципі, задачі мають бути ССО. Тобто задачі, котрі потребують особої підготовки, особої мотивованості, бо мотивація – це основне, в принципі, на війні, як з моєї точки зору. І ССО виконувало такі задачі тоді. Ви про них, мабуть, навіть і не знали, але багато людей виконували і виконують постійно такі задачі, котрі є надскладними, котрі з великим ризиком і
Вони виконують їх успішно, а ви про них можете навіть не знати. Тому я пропоную поаплодувати всім воїнам сил спеціальних операцій. Тому що, як ви бачите, ці хлопці не люблять розповідати про свої операції, бо про них не можна розповідати в більшості. Добре, ти і Базар, ви з 3-ї штурмової. Дикий і Івіч, вони з ССО. Але у вас схожа специфіка чи ні? Чи ви відрізняєтеся? Ну, я скажу так, що по досвіду, дивлячись, спілкуючись з хлопцями з 3-ї штурмової бригади, то завдачі всі, ну там розвідники є в 3-й штурмовій бригаді, то задачі дуже схожі насправді. Ну, вже не 22-й рік, коли можна було робити багато чого, там вже так не можна. Ви сьогодні вже вдруге кажете, що вже на 22-й рік. Яка різниця? Що змінилося? Ну, було багато сірої зони, було багато праці, ти міг робити все, що завгодно. Та залізти можна було багато куди. А зараз фронт стоїть, все дуже проглядається, та не можна нічого там серйозного. В тил зайти – це практично неможливо. І точно, сіра зона – це типу умовні діри, да, куди можна було заходити? Ну, є хлопці там одні, які виконують. Ну, не можу казати, де та як. Вдвіж вийде в 15 хвилин на YouTube. Добре, тепер про рекрутинг, про мобілізацію. Перше питання, чи є мобілізовані в силах спеціальних операцій або в розвідці, наприклад? Я досі мобілізований. В сенсі? Ну, я мобілізований, є мобілізовані в ССО. Ні, ну ти ж мобілізований з якого року ти? З 22-го. Тебе мобілізували, а ти як потрапив сюди? Тобі розказали, що сюди, чи ти сам? Я сам хотів поїхати там в 73-й центр спеціальних операцій та домовилися, там зібрав документи, поспілкувався з людьми. Я ще не встиг відправити документи, але мені сказали, що можна їхати, та я з другом ми поїхали ще 23 лютого 22-го року. Ну, і якось так. Чим ти займався до 22-го? Наскільки далеко? Ну, з 14-го до 22-го. Ну, с 14-го года, я учился, мне было там лет 15 еще. 18 лет пошел служить в морскую пехоту, в 36-ю бригаду. 3 года контракта служил, тоже участвовал в боевых действиях на Мариупольском направлении. Потом уволился, переехал в Киев жить, жил и работал, такое, наслаждался жизнью. Я уточню, чи є у вас досвід бойовий до сил спеціальних операцій, до розвідки? Я був в ДУКПС в 5-му баті, 14-15 рік. Це піхота чи ні? Це добровольчий батальйон. По суті, це була піхота. Чим відрізняється фізуха в піхоті від ССО? Тому що коли люди чують, що ССО, вони розуміють, що там фізуха повинна бути взагалі бішеною. Тобі багато треба носити, багато ходити. В піхоті важче, мабуть, десь психологічно. Я дуже поважаю піхоту прям максимально. Мені довелося і те відчути. Не будемо порівнювати. 415 рік був легший набагато для піхоти, хоч теж були ситуації. ССО дав виклик по фізуці сильніший. У всіх з часу вилітають коліна, спини, стандартна історія. Базар, тобі 18 років зараз. Так. Це твій перший рік служби? Так, ось вже завтра 19 буде. Ти мобілізувався чи ти по контракту? Я контрактник. Все починалось так, що 24-го почалось повномасштабне вторгнення, а мені було 16 років. І зрозуміло, що мене ніхто нікуди в тих Черкасах не взяв. І що, я зрозумів, що виконається 18, піду на війну, бо вона не закінчиться ніколи. З 16 до 18 ти кудись ходив, навчався, тренувався? Просто спортом займався весь час. А ти, коли прийшов на АТЕК рекрутом, як визначили, що саме ти будеш спецпризначенцем? Там... Очень інтересна історія, але ми вам її не розкажемо. Да, військова таємниця. Як зараз, в принципі, відбувається набір, чи є взагалі набір рекрутів саме в сили спеціальних операцій? Мені здається, що набір зараз взагалі всюди йде, де тільки можливо, в тому числі в ССО. У вас якось, наприклад, відслідковуються в інших підрозділах люди, які вам там цікаві, чи як це відбувається? Тому що в військкоматах, коли вже людину забрали в військкомат, або коли людина з'явилася в військкоматі, то люди там вже починають говорити, куди вони хочуть. І зазвичай це дуже-дуже короткий список того, про що вони чули.
І багато хто каже в ССО, але в ССО ж всіх не беруть. Тому мені цікаво, як це відбувається, типу, чи є якийсь рекрутинг, набір, що треба для цього зробити, щоб потрапити. Я в ССО попав в ніч 24 на 25 лютого, там ми прийшли сюди. Там швидкий набір, де був. Так, там був швидкий набір. Ну, в ССО можна потрапити без курси. Я знаю там багато людей. Я знаю, що не так давно з'явився рекрутинговий центр в ССО, але знаю багато людей, як попали під час повномасштабної війни, то там півроку назад, рік назад, зараз, як потрапляєш, що це через воєнкомат, там, хочеш служити в спецназі, все, давай. Ну, якось так. Чи є якась різниця нашого спецназу і російського спецназу? Чим відрізняється вона? Кількістю. І їх, як завжди, більше. Добре. Я розумію, що, можливо, наступне питання вилетить взагалі, але людей цікавить. Чи є якісь особливості приготування до того, коли ви йдете за лінією розмежування? Тобто, напевно ж, є у вас виходи за лінією розмежування, і є якісь правила. Наприклад, там, не знаю, не брати з собою документи або підробляти документи, міняти форму, знімати шеврони, перевдягатися, щось таке. Ну, звісно, ми не перевдягаємося там в підерську форму, але шеврони не брати, документи не брати, телефони не брати, нічого такого. А коли ти йдеш там за лінію фронту, то ти розумієш, яке в тебе завдання там розвідка, чи ти йдеш наліт робити штурм, щоб розуміти, як підібрати під себе екіпірування та скільки брати з собою БК, гранат, там, гранатометів і таке інше. Який найбільший час у когось з вас був в тилу ворога, якщо це коректне питання? Базар такий, блядь. Ну, у мене 5 діб було. Ти знаходився в тилу? Ну, так. День. У нас всі виходи, тобто ти десь вночі вийшов і вночі повернув, ну там доба максимум. Окей. Ну, зараз буде ваше питання, тому що я тут сам не вивезу. Що ви про? Це індикатор запитань. Коли запитання буде некоректне або якесь, не знаю, максимально, знаєте, таке безглузде, то буде казати він. Це Тіщенка, до речі. Питання, чи діють ССО і розвідка на ворожих територіях? І наскільки часто, наскільки багато? У всіх якось ототожнюється розвідка і якийсь спецназ. По факту, давайте, якщо провести аналогію, що таке війна? Це шахмати, тільки ти не знаєш, які фігури у твого противника і де вони стоять. І от розвідка – це по факту очі. Ти маєш вчасно і коректно донести інформацію, де знаходиться ворог, щоб твої сили могли вчасно і коректно завдати йому вогневого ураження. Перша лінія – це піхота. Як вже казав Івіч, то піхота – це найскладніша, мабуть, робота. І честь і хвала всім піхотинцям, бо на них все по факту і тримається. Розвідка, спецназ, артилерія. Розвідка, спецназ, артилерія – все це засоби, котрими військові намагаються підсилити свою піхоту для того, щоб максимально завдати ураження противнику. Тобто, збився. Забув, да. Ти не кажи, що збився, скажи, більше я вам сказати не можу. Далі ви дізнаєтесь в 3-й штурмовій, приходьте до нас в розвідку, ми вам розкажемо. Так от, зараз у нас проходить збір для розвідки бригадної на 2 комплекси крила ГОР. Це очі в реальному часі для наших піхотинців, для наших артилеристів. І це дуже потужний апарат, і нам він дуже потрібен вже позавчора. Тачки, дрони і амуніція – це розхідний матеріал на війні. Вони нищаться значно легше, ніж будинки. Тому якщо ти хочеш долучитися до допомоги для 3-ї окремої штурмової бригади, то переходь за QR-кодом або за посиланням під цим відео і донать стільки, скільки зможеш. Дякую. Базар, оскільки ти наймолодший, питання, чи були якісь конфлікти з батьками, коли ти вирішив? Ні, не було конфліктів, все нормально. Я сказав, що їду, і поїхав. І вони такі, давай, пока. Ні, всі, як всі батьки реагують, але, що мені, біля них сидіть все життя.
Я ж чоловік і повинен захищати. Просто краще так, чим будь-якимось куколдом і гаситься там на поштовій, чи де там не гаситься. Після того, як випуск вийде, люди з поштової. Чого ви нас обіжаєте? Скажи коротко про підготовку, про свій досвід, тому що він відносно нещодавно був. Ти був рекрутом, ти прийшов в третю штурмову. Як це все відбувається? Навчання, все інше? Ну, підготовка в рекрутингових центрах нормальна. В мене були інструктора, яких був дуже великий бойовий досвід. Це, типу, ветерани вже там 300 були, які нормально всьому навчали. Потім я проходив школу Коновальця. Там теж гарний курс, 2-місячний, все як треба, по всім стандартам. Уже в підрозділі ти починаєш підготовлюватися по своєму фаху і по факту робити те, що ти будеш робити. Робиш все те саме, напрацьовуєш, ідеш в бій. Ну, в мене, типу, все дуже класно вийшло. В мене з моменту, як я попав на учебку і перед першим виходом, ну, перший у мене був такий неповноцінний, то там пройшло місяця, може, 3 з моменту учебки, а вже перший вихід був в Орлівці на Авдіївському напрямку, то там вже був гарний, це то пройшло десь, може, 5-6 місяців підготовки і пішов гарно, себе показав. Івіч, ти сказав, що ти більше не служиш. Це коректне питання з'ясовувати чому? Я півроку вже звільнився. Офіційна причина – це у мене мама інвалід. І так склалося, що я дуже вчасно звільнився, тому що вона справді потребує догляду. Те, що я звільнився, воно дуже було в тему. Але зараз я знаходжусь уже в процесі повернення. Ти будеш повертатися, так? Так. І також будеш на свій напрямок, свою посаду? Ні, в інший. Я взагалі 23-й рік я був FPV-шником, і я хочу займатися далі БПЛА. Я увірував в цю тему. Я теж. Йода, про поранення можемо щось здесь запитувати чи ні? Так, в принципі, я можу і все і розказати. Це так само був Авдіївський напрямок, і була одна із задач, котрою займається нинішня розвідка. Так як функцію очей забрали безпілотні літальні засоби і інші засоби спостереження, котрі розвідка і суміжні розвідувальні підрозділи встановлюють на лінії розмежування, котрі дозволяють постійно в онлайні 24/7 дивитися, що робить ворог. То у розвідці появилось, скажімо так, більше вільного часу. Тому ми почали займатися, от 22-й рік, коптери мене спочатку дуже звели з розуму, налякали, тому що я не розумів, як це працює. Зараз, коли це вже все в системі працює, то я просто, я благодарен. Спочатку я коптери ненавидів, взагалі. Зараз я розумію, що да, це надпотужніший розвідувальний орган, скажімо так, назвемо це. То одна із задач розвідки була заходити на певні позиції і підсилювати їх певними засобами ураження противника. І моя задача була пройти і забрати звідти людей і піти, в общем, провести ротацію бійців. Під час все це, опять же, теж, щоб було зрозуміло. Ротацію ми проводили вночі. Всі, в принципі, бійці, це розвідники, не розвідники, були обучені ходити з приладом нічного бачення. Всі були максимально підготовані до дій вночі. Це в тебе не має нічого світитись, в тебе не має бути якихось там фонарів, котрі включаються, телефона, котрий в тебе дзвонити починає десь. Всі йшли максимально замасковано, тихо пройшли. Тихо пішли. Це улюблена пісня всіх розвідників. Да, ладно, це зараз зіб'юсь з думки. І на обратному шляху мене підловив ворожий FPV-дрон. Я його побачив в приладі нічного бачення, намагався його збити. Перший раз він пролетів мимо, зайшов на другий заход, і я надивився відео, почав ухилятись і ухильнувся від FPV-дрона. Він ударив рядом, але мені зламало ногу.
І потім мої любимі піхотинці мене витягнули. Тому що піхотинці, котрі стояли поруч, почули, взяли мене отак от просто на руки і винесли. Піхота – це найважча робота, і це люди, до котрих в мене найбільша повага, бо піхотинці, котрі мене бачили перший раз в житті, мене несли на руках через надскладніші умови. Там були розрушені мости, якісь болота, просто були обстріли. Вони мене просто взяли, несли і потім пішли далі виконувати свої задачі і все. Тобто просто це от настільки потужно, що ти людей бачиш перший раз, а вони тобі реально рятують життя. І, на жаль, зараз, от я недавно дізнався, що один з тих хлопців, хто мене витягував, він, на жаль, загинув. Я от відслідковував не раз такий момент, що ти отримуєш задачу. Там на Кропиві тобі кажуть, отут крайні позиції нашої піхоти, взаємодію, і далі вже від них висувайтеся, зробіть там розвідку, наприклад, перед їхніми позиціями. Ти приходиш, знаходиш їх, ви викурили по сигареті, хто курить, не курить, якийсь вони чай тобі зробили, ви поговорили, розпитали всі питання, які вас цікавлять, що вони спостерігали за цей час, що відбувається, і висуваєтесь, значить, вперед. У нас до них повага за те, що вони там сидять, це все терплять, а у них повага за те, що ми йдемо всю невідомість, в яку вони зазвичай не ходять. І дуже прикольні відносини такі. Я розумію, що я зараз піду, ризикну, повернусь, і я повернуся десь в найближчий тил, де у мене буде можливість помитись, їсти гарячу там їжу, поспати, нехай в спальнику, але не під обстрілами постійними. А вони там, не знаю, сидять тиждень або 2 тижні, або скільки там вже їх не міняли. У нас було питання про те, що бійці Сил спеціальних операцій постійно знаходяться вдома до визову. Це правда? Я таких не знаю. Я не скажу, що це прямо вдома, тому що дім там у когось там дуже далеко може бути, але там, як би мовити, на ППД знаходяться, там, можливо, на відновленні десь там на полігоні проходять злагодження, тренуються, а потім вже кажуть, коли та куди, і всі їдуть. Якось так. Дике, питання до тебе. Наскільки сильно відрізняється матеріальне забезпечення в Силах спеціальних операцій від загального ЗСУшного? Трошки відрізняється. Там форму видають кращу. Там, де я служив, видавали край Precision форму. Стараються якось допомагати. Там, що є, там 7-й левел, американський сірий. Там, я знаю, хлопцям Карінтію видавали зимню. Там багато різних підрозділів є. Там 8-й полк, там 140-й центр. Там дуже, дуже добре їх одягають, я знаю. Скажи, коли от хлопець в штанах край Precision отримує поранення, бували случаї, коли він каже: «Братан, пожалуйста, не режь! Не режь, это штаны за 15 тысяч! Не режь их, пожалуйста!» У мене таких случаїв не було. У мене просто був, я просив. У мене не край Precision, у мене МТАК, але я просив, щоб мені їх не різали, МТАК, обіцяли мені їх вернути, але я казав: ні, пожалуйста, не режьте, замотайте так. Я бачив багато разів відео, коли проводять евакуацію, коли єдине, що кричить людина, каже: ніхуя, не режь, не чіпайте. Да. Це от про дорогі речі, тому що речі – це просто речі, тобі треба розрізати ці дорогущі штани і взагалі, штани – це просто... Я тобі скажу, що з булавками виглядає стильно. 2003 десь потужно. Ще було питання, це загальне питання до всіх. Чи забороняють вам користуватися соцмережами, або чи є у вас якийсь бриф по спілкуванню в публічному просторі? У нас була ситуація, що нам сказали в соцмережах не позиціонувати себе як військових. Ми ніколи не позиціонували себе як саме ССО. Але всі, всі знають, що ти військовий, що ти служиш, в смислі не позиціонувати. Ми кажемо: а ви забезпечите всі ці мавіки, люди, що солярку скидають, всі ці речі, які частина не дозабезпечує. Тоді можемо не позиціонувати. І останнє питання: чи не буває у вас параної, що за вами стежать? Якщо тобі кажеться, що з тобою стежать, тобі не кажеться. Якщо тобі подобається контент, який робить 3-я окрема штурмова бригада, ти би міг оформити платну підписку. Ставай спонсором 3-ї окремої штурмової бригади і отримай свої бонуси. І, як я казав на початку, якщо можете, якщо зручно, історію якоїсь операції, яка або найбільше запам'яталася, або була найважча, або навпаки. Та, мабуть, це була остання задача.
наша. Ми заходили на підсилення підходи на 2 доби. Перша доба пройшла нормально. Ну, це така специфіка, що ми працюємо більше поночі. І ми на ніч відпрацювали, знялися відпочити на день. Вночі повинні були заступати на чергування. І тут по рації передається, що в нас 300 в групі в другій. І ми такі, ого, думаємо, що скид, бо, ну, скажімо так, в той день була дуже велика активність дронів. І ми видвигалися на те, щоб проводити евакуацію. Вийшли на відкритий ділянок з посадки, нас змалював дрон, прилетів над нами. Ми забігли таки в посадочку на суєті. Дивлюся так вверх, а я щось у цей момент, поки біг, проїбав дивитись вверх. І стою, дивлюсь під деревом, бачу, що дрон висить прямо наді мною. І думаю, о, зараз буде. А так відходжу, роблю 2 кроки, і прилітає скид, і 300-ить мене і мого побратима. Така ситуація. Ми ще легкі були, а от наш побратим був прямо важким, у нього там 4 щось осколка в печінку, то ми більше за нього нервували, ніж за себе. Ми легкі, що ми понакладали турнікети, поробили тампонади. Сидиш. Те, що від поранень, ну, болі тих такої не відчуваєш, а от від турнікета сказитися хочеться. Перевертає аж. І колись я знайду правильний епітет до слова історія, коли я запитую цікаві історії, можливо, важкі історії. Дякую. Цікава історія, що це було от буквально на днях. І Ну, от зараз можете побачити. А, це нещодавно прям було? Ну так, Та все буквально 5 днів тому. чого він хромає, по-твоєму? Ні, ти просто виглядаєш як людина, яка вже майже одужала. Ну, А я? та в принципі, Я тобі скажу, я взагалі подумав, що це якийсь стильний аксесуар, про Це який я не в реп. курсі. Це сюди реп підключається, я тепер штатив для реба просто. Ну, виконую свої задачі. У мене Чувак, це репчик. репчик. Івіч, про твою якусь операцію. Операцій, ти казав, самі важкі, самі цікаві. Самі важкі, не хочу, бо у нас така лайтова. Давай трешову. Якусь, щоб... Я саме весело, мабуть, розкажу. Самі взагалі такі прикольні, які хочеться згадувати, це безпосередній вогневий контакт на короткій відстані, тому що він, ну, мабуть, найбільший виброс адреналіну і твоєї особистої якоїсь там, от ти зміг, чи ти вивіз, чи не вивіз там морально це зробити. Це насправді такі речі, які, ну, прикольно згадувати, але не дуже хочеться повторяти. От. Якщо ти вже десь кудись зайшов і попав в вогневий контакт, значить не все хорошо пішло в ССОшній операції. Але саме така фанова, крута, ефективна операція, яку ми з хлопцями робили, це київська кампанія, це траса Київ-Прилуки. Ми в мішку з картоплі занесли ТМ-ку на трасу. Ми здійснювали за колонами спостереження. І це було на дуже великому відриві від наших військ, від наших сил, фронту, від кого не було. Підтримували нас тільки хлопці з правого сектору, які лівіше від нас займали, у них був квадрат роботи. І вони нам періодично давали підтримку, їх було значно більше. І засоби у них були, значить, відповідні. А у нас ніфіга не було, там, крім мух, якихось там одне РПГ, здається. І ми, ну, розуміли, що ми ніяк своїми силами ці колони не уразимо. І що ж зробити? І врешті-решт ми думали і вигадали, що ми занесемо ТМ-ку прямо на трасу. І ми це зробили, заклали, і десь 500 метрів від нас патруль противника ходив. Ми це зробили все так дуже, коротше, в кіно все. У нас дуже темна ніч була, і у нас якийсь був дешевий тепляк, який постійно виснув. І ти постійно мусив сидіти чекати, поки він роздупліться, щоб далі рухатись. І да, ТМ-ка спрацювала, в'їбали 2 СТС, які йшли на короткій сцепці з БК, і там, ну, все це роз'їбалось нахуй. Йода? В мене насправді були 2 історії. Вони не дуже, як скажемо, веселі. Але, в принципі, це основне, чого я сюди прийшов. Тому що про розвідників мало говорять. Розвідники самі так само мало про себе розказують. І коли розвідник загинув, то про нього якби розказати можуть тільки його побратими. От я хочу розповісти про мого одного побратима, котрий, на жаль, загинув ще на початку, скажімо так, контрнаступальних дій на Бахмутському напрямку. І історія така, що піхота пішла вперед, у піхоти все виходило, але наступила ніч. Почали закріплятися, і було дуже, скажімо так,
тонка. Нам поступила якби задача, щоб підсилити піхоту і допомогти їм втримати. Тому що ти зайшов на позиції, це полбіди. Їх треба втримувати постійно. І поки ти тільки туди зайшов, ти не можеш собі викопати достойний окоп, скажімо так, прибрати там трупи, підготувати вогневі засоби. І взагалі, да, якби в тебе в окопі бойниці в іншу сторону, бо це ворожа позиція. І на це все треба час, і піхоті треба допомога. І от розвідник азовець, котрий тоді вже був в складі 3-ї штурмової бригади з позивним «Муха», висунувся. От просто сходу йому приїхали, показали точку на карті і сказали: «Муха, ти з групою маєш бути там». І він поїхав на підмогу до своїх піхотинців. Як завжди, все пішло не по плану. Муха не розтірявся. Муха вигрузився під обстрілом, пригнув в посадку. Так як Муха ізучив карту, Муха знав, куди йому рухатись. В групі сталися 300-ті, і Муха своє укриття відтягнув нашого іншого побратима і медика, котрому почав надавати допомогу. Муха шукав собі укриття, але, на жаль, стався обстріл невчасно. І Муха отримав поранення, котрі були несумісні з його життям. І він, по факту, віддав своє укриття 2 побратимам, котрі вижили. А інша історія про так само нашого брата Ігната. Це була вже, скажімо так, кульмінація цього наступу, котрий длився багато місяців, багато дуже історій. І насправді розказати їх, я не знаю, тут можна багато фільмів зняти просто навіть про там декілька місяців цієї війни, тому що вони всі пов'язані з тим, як завдяки комусь ти виживаєш, і ти намагаєшся когось врятувати, і рятують тебе. І взагалі це, все, що ви бачили в кіно, це і не на 10%, не то, що ви відчуваєте на війні, коли людина, котру ви бачите перший раз, готова ризикнути життям для того, щоб врятувати ваше життя. І раді таких моментів стоїть жити. І от так само була ситуація, що треба було займати позиції. Треба було вночі займати позиції ворожі і заводити туди зранку піхоту. Все це пройшло більш-менш. Вроді би піхота зайшла, все зайшли, ми почали відкатуватись, і вже на відході стався обстріл. І в цій операції загинув Фарш, Мішаня, Дварф, Ігнат. І насправді тоді в цій операції дуже багато ще людей загинуло. Я, на жаль, навіть всіх не згадаю. Тому, от такі історії теж бувають. Але бувають і дуже смішні. І для того, щоб вам стати частиною цієї історії, вам треба йти на війну. У мене все. Мотивуюче. Дикий, в тебе якась... Ти так подивився на мене дуже втомленими очима. Саме найцікавіше було в 22-му році, коли багато чого можна було робити, було багато сірої зони, саме цікавіше було тоді. А потім вже війна набирає таких обертів, що дуже складно кудись зайти непоміченим, тому що багато дронів, там, розвідувальних, мавіків, там, FPV. Якось так. Тоді ми можемо, я думаю, переходити до питань з залу. Ось дівчина в другому ряді. Вона, здається, перша підняла руку, якщо можна до неї. У мене таке питання. Як ви відноситесь до маршу ЛГБТ? Блять! Я на початку питав, чи є журналісти в залі? Ні, я не журналіст. Так, закінчіть, будь ласка, вибачте. Просто як ви відноситесь до цього маршу, який був в неділю 16 червня? Це недоречно під час війни, я так вважаю. Це недоречно зовсім, але під час війни так точно недоречно. Зараз це явно не потрібно. Зараз треба займатися іншими справами, а не ходити на всякі там безполезні марші, так сказати. А взагалі, якщо є бажання зібратися якоюсь групою і щось покричати або винести плакати, то в нас є дуже багато прикольних моментів, де це можна зробити. Наприклад, щонеділі є акція «Free Азов», а в Дніпрі... да. А якщо ви з Дніпра, то є постійні зустрічі, гроші на ЗСУ, такі тематичні зустрічі. Теж можете знайти і ходити туди.
Дякую за питання. Наступне питання, будь ласка, в кого є? Питання Артуру Вернеру. Містер Артур Вернер. Чому бабуїни? Ця фраза така байрактарська «Доброго вечора, ми з України». Ну, і придумав та пішло «Доброго вечора, ми бабуїни». Поняв. Дякую велике. Дякую вам. А можна я доповню про це? Бо от ви пам'ятаєте всі от перші дні на кожній машині було «Доброго вечора, ми з України». На кожній, от реально. Не було, на деяких було по дві, вони лобове скло собі заклеїли. Русський воєнний корабль іди Да, нахуй. оце дві фрази. А де ці машини зараз? Де? Що ви зняли? Чи ми перемогли? Чи, ну, я не знаю. Що у вас змінилось? Забрали на фронт. Ти підтримуєш таку штуку чи ні? Мені кажеться, що це людина хоче щось, якби Сказати. якийсь крик, бунт от у нього. Ну і от поэтому, да, мені кажеться, це доречно, що бабуїни, тому що, ну, як мавпи, знаєте, от він виходить і кричить «Уа!», а коли йому треба щось іти робити, то він цю наліпку здирає і клеїть ухилянт, наприклад. Ну, щас же от є машини, і люди ходять в футболках ухилянт, ще в чомусь. Ну, типа, я думаю, що у цих людей була наліпка «Доброго вечора, ми з України», у якихось з них. Тому, ну, ви маєте йти і робити, не клеїти наліпки там, ну, якісь. Ви хочете щось сказати, у вас є прекрасна можливість піти і зробити навіть. Просто з такими темпами будуть через пару років наліпки на Берлін. Ну, да. Або на Польщу. Да. Ну, це пряма от якась аналогія з побєдобєсієм, да, коли вони ліплять собі на дітей ці наліпки «Мой дід воював». Ну, отлично. Ділди воювали. Да. Бажаю здоров'я. Користуючись шансом, хочу подякувати всім воїнам України за захист. По-перше. По-друге, вже вдалося поспілкуватися трохи з паном Вернером, тож буде питання до всіх інших. Можете дати пораду людям, молодим, до 25 років, у яких є мотивація воювати, у яких є мотивація захищати рідну країну? Бо свій вибір я зробив, і багатьом іншим моїм друзям, також багатьом людям з, наприклад, університетів та багато чого, як знайти в собі внутрішні сили, подати цю заявку, скажімо так. 18 років. Що ви хочете ждати? Чого саме 25? Ти можеш іти в Збройні Сили з 18 років. Тобі в 18 років набагато легше займатися спортом, бігати, будь-які навантаження тобі набагато легше. Людина отримала поранення, він вже сюди до вас приїхав і прийшов. 18 років. Я не розумію, про яку внутрішню мотивацію може йти мова, коли в країну прийшов ворог, і який прийде сюди і буде їбати ваших жінок. Тому... Яка вам ще треба мотивація? Хочете, ми станцюємо вам якось, не знаю. Так, всім друзям і передам, дякую. Якщо в тебе є мотивація, то треба, блядь, іти і підписувати контракт, а там все видно буде. Нехуй думати. Нехуй думати, Зараз, да. якщо не помиляюся, ви зараз навчання проходите. Я вже зробив свій вибір. Все, дякую. Славчик. Я трошки вставлю свої 5 копійок. Не всі народжуються воїнами. І не всі здатні це вивести. Ухилянти – це, звісно, дно. Я недавно реально бачив машину з наліпкою «Ухилянт». Я там фізичного ніякого до нього не застосовував, я його зачепив, від мене втік, там без іншого спілкувався. Ну, тому що бісить. Але, бо це вже така громадянська агресивна позиція. Але з людьми, які не народились на цей світ воїнами, але у них є внутрішній якийсь вони розуміють, що це треба робити, але не можуть наважитись, з ними треба адекватно спілкуватися, їх не треба чмирити, а їх треба по-нормальному. Якщо у тебе є знайомі такі, ти військовий, а у тебе є цивільні знайомі, не треба казати, ти, сука, підер. Треба сісти з ним і там попити чаю чи пива, поговорити, знайти в ньому якісь ті точки, на які можна надавити, що він чоловік, якісь такі речі шукати. І по факту, да, ракети прилітають кожного дня. Ти, йдучи десь пити каву, можеш також померти. Все. Ви маєте просто з цим жити, що ця війна не кончиться ніколи, і ти можеш померти в будь-який час. Тому треба йти і щось робити. Ви можете бути в складі розвідки і займати абсолютно тилову посаду. В нас зараз в розвідку проводиться набір. І у нас, по факту, нема поваров. От серйозно, це типа не шутка. Я по диплому, я повар взагалі.
Ну я не можу працювати за своїм покликанням в розвідці поваром, тому що, не виходить. У нас нема водіїв. В нас, точніше, є потреба в водіях, в поварах, в кадровіках в тому числі. Тому що супровід військового паперовий, це не кожен бухгалтер вивезе цю історію. І щоб це правильно робити, дуже багато людей має працювати в тилу. Не піхота єдина, іде війна. І дуже багато в війську зараз є посад, котрі максимально потрібні, і котрі от просто, по факту вони, можна сказати, тилові. Раптом в тебе досі немає планів на це спекотне літо, знай, що ти завжди можеш залетіти на тестовий тиждень від 3-ї окремої штурмової бригади. Супер легко це зробити, якщо ти у Львові, Одесі, Києві або Дніпрі. Якщо ти в іншому місті, просто зайди на сайт 3-ї окремої штурмової бригади, зателефонуй за номером і дізнайся, як тобі туди потрапити. Це ні до чого тебе не зобов'язує, але дає тобі дуже класну можливість перевірити свої сили і з'ясувати, хто ти в цій війні. Чи є у вас, в кожного з вас, друзі або не друзі, знайомі, які нічого не роблять взагалі для війни? Тому що є люди, які служать, є люди, які військові, є люди, які залишаються в цивільному світі, і вони щось роблять або руками, або грошима, або якимось чином вони залучені. Чи є у вас люди, які просто є? Я припинив спілкування, неприємно просто. Ти не намагався, от як ти кажеш, говорити з людьми? Є випадки, коли ти відчуваєш у людині вагання і його треба штовхнути. А є випадки, коли ти бачиш, що просто він мудак і хулі з ним балакати. А у вас? З близького кола таких людей немає, то є просто знайомі. Я знаю там таку людину, можливо, колись спілкувався, але це не близька мені людина, мені байдуже на нього. Нічого хорошого сказати не можу з цього приводу. Ти або воюєш, або допомагаєш. У нас іншого шляху не повинно бути. Вибіру ніякого немає. Я розкажу прикольну ситуацію на цю тему. Це оборона Києва, перші тижні. І я був в чаті випускників інституту, мого, де там навчався в НЗ. І мужики, які лишилися в Києві, не виїхали, у них обговорення йде, як вони там мішок картоплі, де купили, щось там складають запаси, скільки там це буде тривати. Сидять по хатах, не вилазять. А я ж це читаю все періодично. Весь час є, там поїхав, роботу зробив, сидиш в інтернеті. Це вже, здається, ми вже почали відходити від Києва. Тобто нормально так насипали тоді москалям, вони почали відтягуватись. І один з них пише, що что-то у нас слишком хорошо все получается, чтобы наши слишком в себя не уверовали, с Путиным надо договариваться, потому что это все будет надолго. И я просто, пишу, ти підер, іди нахуй, і видаляюсь звідти. Тому що, ти знаєш, що я тут, я їбашусь, і ти щось пишеш про те, що там давайте договарюватися, піздець. Це хохол. Да. Стандартно. По факту. Добре, я перепрошую, можемо повернутися до питань залу. Добрий вечір, панове. Пан Йода гарно підмітив про свій штатив для ребу, і у мене таке виникло чудове питання. Наскільки часто ви використовуєте переносні реби і наскільки вони дієві? Переносні реби, залежно від того, наскільки вони дієві, настільки часто ми їх використовуємо. Реб – це, скажімо так, не маленька річ. Тобі її треба нести на собі. І помімо реба, тобі треба ще нести багато чого з собою. Тому, якщо він працює, дійсно працює, класно працює, то я його буду тягти замість всього. Зараз війна технологій, і це настільки швидко міняється, що твій реб сьогодні ще працює навіть, а завтра вже не працює. І тобі треба ще паралельно з цим слідити за цим. Тобі треба це тестувати, читати всякі форуми, де люди, котрі знають в цьому всьому, котрі спілкуються між собою і кажуть, пацани, сьогодні це перестало працювати. І це так само теж є елемент розвідки. Ти маєш зрозуміти, що є у противника, на якій частоті воно літає, і що тобі треба для того, щоб воно перестало літати. Такі люди нам теж нужні. Нам треба всі люди в 3-ю штурмову взагалі. Зрозумів, дякую за відповідь. Подякую. Дякую.
Можна питання і до вас, і до загального. Все ж таки, як підняти цей якір, як ви кажете, це мудаки, хто там оце всі, як їх підняти на поверхню? У вас є якісь варіанти? Проявіть? Проявіть, да, просвітіть їх, Підходиш до людини, кажеш, відкрий останні твої коментарі в соцмережах. Дивишся, все. Ну, якщо людина повний мудак, то це ніяк не лікується насправді. Ну, я знаю таких людей, які ти нічого з ними не зробиш. А що мотивує зараз молодь? Та не будь терпілий. Та почекай, це чудово. Так яка ще мотивація може бути? Це єдина мотивація. Не будь куколдом. Не будь куколдом, не будь терпілий. Будь, Це чудово. Бути в ряду таких козаків. Це так, розумієш, комусь це мало. Це дійсно комусь це мало. Він сидить під магазином, там, чи десь він за кордоном, чи де він там сидить. Йому все одно байдуже. Аліся, є, можливо, якщо дозволите свою думку, скажу. Будь ласка. У нас змінилася реальність, і є люди, які адаптувалися до реальності. Вони або на фронті, або щось роблять для війни і допомагають. А є люди, які чекають і не хочуть прийняти реальність, яка вже змінилася. І чим далі це буде продовжуватися, тим більше вони будуть поза межами реальності. І я думаю, що люди, які зараз не хочуть нічого робити, то вони просто потім будуть суперсильно шоковані тим, що світ вже зовсім не такий. Напевно, так. Якщо людина сидить за кордоном, вона не хоче воювати і за кордоном дуже класно живеться, то допомагай. Я знаю людину, яка ще виїхала з України в 2006 році, але зараз повномасштабна війна. Так, він не воює, але він дуже добре допомагає хлопцям, купує все, що треба на війну. Ці люди краще, ніж, я його не можу назвати хохлом. Є люди, які живуть в Україні та пишуть всяку хуйню, кажуть, нічого не роблять. Ділять Україну на східняків, на западенців, на російськомовних, на україномовних. Ось це хохли. Дозвольте, я на цю трошки додам. І з'явилась дуже неприкольна тенденція останнім часом, те, що ухилян – це громадянська позиція. Це Це підерська позиція. Да. Погодься, що якщо раніше ти не воював, це було соромно. А люди, які ніяким... є загальне таке гасло, ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. І воно з 22-го року було для суспільства прийняте. Якась наша спільна цінність. А зараз ці ухилянти, вони вже не бояться заявляти про свою позицію, що вони не хочуть воювати, що вони ні лохи, не раби і так далі. І їх досить, я не знаю, яка частина суспільства, принаймні по соцмережам, мені здається, що досить значна частина суспільства їх підтримує. І вони вже не бояться про це заявляти. Тому будь нам, свідомим громадянам, коли ми десь поруч це чуємо, навіть не від знайомих нам людей, нам треба їм якось висловлювати свою неповагу, що це не окей, говорити їм, що чувак, так не добре. У Алісі була слушна думка, що, можливо, дійсно менше уваги цьому приділяти. І зараз дуже багато бізнесів і взагалі того, що роблять майбутні країни, вони адаптуються і переформатовуються на тих, хто для війни або на війні. І мені здається, що якщо така тенденція піде далі, то просто люди, які були не залучені, вони будуть відчувати певну відлученість від всього цікавого, що відбувається. Можливо, буде так. Я тобі більше скажу, вони вже це відчувають. І вони це все роблять для того, щоб знайти собі подобних. Це такі люди, йому сикатно, в принципі. І він хоче знайти собі подобних. У мене є братішки, ми тут такі всі вместе. Вони вже за це думають, вони вже бояться. Тому не бійтесь, ідіть, пробуйте. Це все, не настільки страшно, як вам розказують, я не знаю хто. Тому що, вас сразу нікуди не кинуть, вас підготують. І чим раніше ви прийдете, тим більше у вас часу буде підготуватися, більш якісніше. Ви можете, будучи гражданським, записатися на будь-які курси. Зараз є курси, починаючи від, не знаю, FPV-дронів, закінчуючи, мені в Інстаграмі рекламують, піди, отримай спецпідготовку, якісь там супер, взагалі просто настільки обвішані приладами люди роблять якісь такі странні речі.
Просто спецназ настоящий самий, тільки де вони? І ви маєте правильно готуватися. Тут в залі є Денис Квебек, в нього є прекрасний ресурс, котрий вам там все по полочкам розкаже, що робити, з чого починати, як правильно вам підібрати спорядження. В Інстаграмі люди бачать фотографію. Красива людина, в дуже дорогих штанах, дуже дорога плитоноска. Все, от у нього все прям дуже красиво, але він все це робить тільки на полігоні. І людина дивиться, думає, о, буду як він. Покупає собі це все за всі гроші світу, а по факту треба не це. По факту треба побільше кевлара, по факту треба якийсь реп, тепловізор. Я краще, реально, буду ходити в рваних штанах, куплю собі якийсь наплічник, напашник ще, не знаю. В 3-й штурмовій це видають, кстати. Видають наплічники, напашники і дуже багато кевлара. І я бігав в броні 3-ї штурмової з напашником, і тому осколок пройшов мені от сюди. А міг дуже больно мені погано зробити. Тому екіпіюйтесь, як треба. Давайте до наступного питання. Я бачу по центру 2 руки і там 2 руки бачу. Бажаю здоров'я. Питання до Йоди. Розумію, що навряд отримую відповідь, але все одно цікаво. Раніше ви казали, служили в Азові, зараз 3-й ОШБ. Чому? В мене сталася ситуація, і я занедовго до початку повномасштабної війни звільнився, скажімо так. І війна мене застала, на жаль, не в Маріуполі. Найближче, куди мені було дістатись, це в Київ. І тут сьогодні в залі, кстати, присутні мої друзі, котрі також були в Азові всі ці 10 років. Вони всі дуже достойні люди, я вас прошу їм поаплодувати. Дякую. Добрий вечір. Вітаю. Є питання, які були перші враження і думки під час, і перед, і після першого бою? О, кайф. Давайте я про перший бій розповім, він у мене. Спочатку ти нічого не розумієш, що взагалі відбувається, насправді. Перший вихід ти такий, ого, несеться. І в мене ще цей перший вихід був на Авдіївському напрямку. Велика плотність артилерійського обстрілу, ближній контакт з противником був, буквально в 3 метрах. Це перший вихід. Головне не давати страху зажати тебе, працювати. Голова зовсім по-другому думає, коли ти вже вриваєшся, виходиш з техніки, в тебе голова зовсім по-другому починає мислити. І працюєш просто на такому, Головне не втрачати голову із-за страха і взагалі не думати про те, що тобі страшно, бо страх тобі життя не прибавить. Зажмешся, помреш. Не зажмешся, нажмуриш, як ми в Орлівці зайшли, перший вихід. Класно, в тепловізорі взагалі так видно було всіх. Сидиш, відстрелюєш. Call of Duty преміум аккаунт. Call of Duty, да. Взагалі я свій перший бій сприймаю, це 20 лютого на Майдані. Це коли я був з арматурою, а в мене Беркут валив зі стрілкотні, поруч помирали люди, абсолютно реально, і в мене був повний шок, тому що я не чекав такого, я не думав, що буде настільки жорстко. Неприємні дуже спогади. Я пам'ятаю, що я тоді лежав за барикадою, так кулі прилетали, такі фонтанчики піднімали поруч. І я собі тоді сказав, чувак, якщо ти ще раз щось таке в'яжешся, у тебе має бути ствол. Ти ні так. В 14-му році я не пам'ятаю прямо перший якийсь бій, пам'ятаю, що важко тримати позицію через артилерійський обстріл. Там це була 120-ка міномет, зараз це якось несерйозно звучить, тоді це було нічого собі. І тобі не можна залишати позицію, тому що під прикриттям артилерії може підійти ворог. Ти маєш все одно спостерігати сектор, і це страшно. Ти чуєш цей пуск, як вона летить, там рахуєш, і ти не знаєш, що вона прямо зараз в тебе впаде чи десь поруч. Оце було дуже неприємно. А 22-й рік, перший бій, це був Ірпінь, це був там стрілковий бій, ми зупиняли колону, максимально адреналінова, така двіжуха була класна. Там про це довго розповідати, але це вже, там вже в мене був бойовий досвід, і я розумію абсолютно чітко, що я роблю. І, до речі, теж і
Азов там пересікалися з хлопцями ми в той день з Азова в Ірпені. Ну, я, мабуть, теж про два тоді розкажу. Про перший взагалі і про перший в повномасштабці. Перший взагалі бій відбувся, коли тоді ще батальйон Азов, звільнив Мар'їнку. І для мене бій почався, мабуть, це от кожен бій, він починається у тебе в голові. І от правильно все Базар каже, що головне – побідити страх. Головне – побідити цього бабуїна, котрий в голові хоче просто кудись вбігти і спрятатись. І ти береш просто, ти сідаєш в машину і ти їдеш. В ітогі ти приїжджаєш, тебе заводять на позиції, і ти на них стоїш. І от мій бій почався, скажімо так, з того, що ми вигрузились, зайняли висоту і сиділи там, поки всі воювали. І все. Я нічого не розумів, що відбувається, бо мені було тоді 19 років. Я пройшов якісь там теж курси ускорені по всьому на світі. І все. І я потрапив в перший бій, там я нічого особливого не робив. Я сидів, спостерігав за боєм. А перший бій вже в повномасштабці, це був, мабуть, квест добратись до Києва з міста Запоріжжя. Тоді якраз це було 24 лютого і з'явилась куча ТРО блокпостів. Людина там стоїть для того, щоб когось вбити. Вона стоїть і вона питає в тебе: москаль? Ні. Все, покажи тут. Є тільняшка? Нема? Ти кажеш, в смислі тільняшка? Він каже, ну, нам сказали, сюди закинули десант, і тут русські десантники переоділись. Я говорю, так якщо вони переоділись, то чого в нього має бути тільняшка там? Ну, він свої сверхспособності десантника потеряє, якщо тільняшку зніме. Чи... Ну як це? Тобто, і от всі люди максимально шукали ворога. Самий більший екшен і бій, блін, це був добратися до столиці і не вмерти. Це ще вони мітки не шукали. Дикий? Що відчуваю під час бою? Під час бою нічого, тому що ти ні о чому не думаєш. А перед самим боєм то в тебе як перед дракою. Ейфорія, адреналін, ти не знаєш, що буде далі, як це в кінцевому ітогі, що буде. А під час бою голова холодна, та ти думаєш, що все добре буде, та і все. Робиш те, що потрібно робити, і бачиш ось і все. Дякую. Бажаю всім здоров'я. Я хотів би, напевно, трохи акцентувати саме на специфіку сьогоднішніх наших героїв, бо це спецпризначенці, це розвідники, і я думаю, що в них якісь є підвищені якості, яких немає в інших, наприклад, воїнів, які сьогодні захищають нашу країну. Тож, виходячи з цього, у мене два питання. Перше, чи можливо у вас є якась особиста формула, як ви сформувалися як специ? Особливо Базар в свої 18 років. І друге питання, як вам вдається підтримувати цей рівень мотивації, про який ми сьогодні балакали вже не один раз, бо для навіть не лише цивільних, а лише й військових, я думаю, ви дуже чудовий сьогодні приклад. І дякую вам за вашу дійсно високу професійну фаховість. Дякую за питання. Тут ще з приводу мотивації, вже коли ти в підрозділі, мені здається, тебе як ніщо мотивує, коли ти переграв ворога, знищив, а не він тебе. Тобто ти сильніше, ти розумніше, ти хитріше, якщо ти його переграв, то ти красавчик, а не він тебе. Це з приводу мотивації. А з приводу підготовки, ти маєш розуміти, що розвідник або там оператор ССО, це бойова одиниця. Завжди треба розвиватися, вчити нове, бо ворог розвивається. Війна стає другою, тому тобі треба йти пошагово за війною, дізнаватися нове і не забувати старе. Фізична підготовка, моральний склад ума – це все важливо, але якщо в тебе нема характеру, без характеру ти будеш просто шматком м'яса. Реально, мабуть, половину всього успіху грає характер, бо на характері ти іноді таке робиш, що... це не вчиться просто, це повинно бути в голові в тебе,
Що ти йдеш виконувати завдання на холодній голові, не думаючи, що та я зараз прийду, мене уб'ють і піздець. Ти йдеш вбивати, ти йдеш як хищник, не як жертва. Ти заходиш знищувати ворога. Боятись. Що його боятися? Він тебе боїться так само. Типу, зажмешся, він тебе візьме і уб'є. Не зажмешся. Ось як був випадок, на днях уже козаку, там передова позиція, козаку вже штурмували в бліндаж, кидали гранати, його 300-нула граната, а він не зажався в бліндажі, висунув калаш і почав відстрелюватись. По ітогу в'їбав 2 підарів і ще й відійшов з цим всім. А так би зажався в бліндажі і залишився там би назавжди. Тому мотивувати тебе повинно завжди те, що ти, якщо зараз заб'єш хуй, то помреш. І все. Більше не буде нічого. Питання про якості, якщо є що доповнити. Про якості, я думаю, що це якесь формування протягом життя. Мені, як не такий молодий вже, мені 35 років, і я формувався ще в час, коли там діти не щодня билися в школі і поза школою. В принципі, я не знаю, мабуть, зараз такого немає. Виріс на Троєщині, досить рано мені довелося відстоювати себе. І потім бойові мистецтва, потім націоналізм, однозначно, певна ідейність, розуміння, що, можливо, в житті доведеться воювати, це вивчення тої самої тактики, військової науки. Я цим займався ще до 2014 року, мені це було цікаво. А про мотивацію залишатися, мені нема що говорити, тому що я вже не в ССО, я фізично розумію, що я не стягну ці задачі, у мене не працює нормальна ліва нога, у мене там суглоб треба міняти в коліні, тому, в принципі, навіть коли я вже переводився в БПЛА, зі мною хлопці сиділи, розмовляли, там, ти стягнеш, не стягнеш, я крайні задачі, я вже на грані так вивозив. У нас була задача, ми заходили там 10 кілометрів приблизно на неконтрольовану територію. І я вже там ледь вийшов, я розумів, що все, нога вже не дозволяє. Але духом я ще молодий, все нормально. Якщо є що доповнити, то так. Мені є. Дивіться, я дуже згоден з тим, що ти маєш так рости. Я ріс на фільмах про, не знаю, «Властеліна колець». Якщо в тебе відкликається, коли ти дивишся, як починається бій, як починають воїни шеренги йти на своїх ворогів, ти на це дивишся і в тебе це відкликається. І це у всіх відкликається. Ви маєте дивитись ці фільми і мріяти стати цими людьми. Маєте мріяти потрапити до братерства. І там ви знайдете цю мотивацію. Тому що мене мотивують такі люди, як Базар, котрі в 18 років він не чекав нічого, він взяв, пішов. Так само я дуже багато зустрічаю молодих хлопців, котрі вже в свої там 19-20 років, у них такий колосальний багаж досвіду вже, що просто це реально, це можна знімати не один десяток бойовиків. Мене мотивують мої побратими. Набагато більше, ніж я, в них було складнощів за ці 10 років. Завжди є ті, кому важче. І ви маєте розуміти, що далі буде, не маєте ви розраховувати, що завтра все закінчиться, стане набагато легше. Ні. Завтра буде тільки хуже. Тому ви маєте бути сильними. І ви маєте це в собі все знайти, і тільки тоді у вас буде мотивація. Бо ви знаєте таких самих людей, як ви. І ви будете мотивувати один одного. Бувають моменти, так само це була Авдіївка, банально всі поймали ступор. І я сидів просто так само в ступорі, тому що треба була людина, котра просто піде і зробить цей перший шаг. І коли в тебе потім починається холодний розум, ти просто не думаєш. І молодий розвідник, позивний його Мерч, він так просто і зробив. Він просто сказав: хлопці, чому ми сидимо? Там ворог, ми тут. Просто давайте йти і робити. І за ним просто люди взяли і пішли. Мене він тоді змотивував. Мене так само мотивують мої друзі, котрі тут зараз в залі. Як я можу сказати, що ні, знаєте, все, я навоювався. Мої друзі продовжують воювати.
от ваша мотивація. Ви прийдете в військо, і ви там знайдете собі справжніх друзів, справжню мотивацію, і вам цього буде просто більше, ніж достатньо. Дякую. У мене дуже практичне питання. Я займаюся маскуванням з 2014 року. За цей час, за 10 років, маскування і волонтери прогресували. Я думаю, що ті, хто з 2014 року починав воювати, бачили що завгодно на позиціях, і ви користувалися, як розвідники, користувалися продукцією волонтерів хендмейду різної якості, різного виду. От в продовження питання про ваш рюкзачок, який ви з собою берете, що там із маскування? Що із того, що роблять волонтери руками, вам найбільше пригодиться? Що треба робити вам зараз для того, щоб воно вам було на користь не того, що волонтер хоче якось приложитися і щось зробити корисне, бо йому так хочеться. З бабушками, які плетуть сітки, з ними дуже важко спорити. Їм дуже треба щось робити. Оце про те, що люди хочуть долучатися, хочуть допомагати. Що доречно, що да? із нього вам реально треба? Тому що маскування змінилося, і війна вся змінилася. Не було раніше ребу в такій кількості, не було раніше тепловізорів, не було раніше там дронів. Що вам по факту зараз треба із маскування? Дякую. Дякую. Це таке питання, кому, якщо розвідникам, спецпризначенцям, то це не піхота, їм не потрібні маскувальні сітки, щоб накритися перед собою, але в основному потрібні спецпризначенцям, розвідники – це дуже добрі маскувальні халати. Звісно, з таких добрих матеріалів, які не будуть світитися в прилад нічного бачення. Це основа. Це не повинно бути в рюкзакі, воно повинно бути на тобі маскування. А взагалі нам треба 120-ті міни. Нам треба все. Дякую. Яке спорядження порекомендуєте від кожного? Хочеться почути, що ліпше всього буде, фірма і так далі. З українського це, я знаю, Avis Gear. Я Блитоновською користуюся Avis Gear. Якщо ти піхотинець, тобі потрібно МТАК, я знаю, та ще багато фірм, які роблять повноцінний захист балістичний, щоб тебе захищало від осколків. Та українського дуже багато. Тобі не потрібно америкосовське. Це на твій бюджет. Підтримуй українського виробника. Да. Твоє спорядження, мабуть, залежить від того, які ти задачі виконуєш. Якщо ти розвідник, тобі треба більша мобільність, ти не будеш так обвішуватись кевларом. Хоча він зайвим взагалі не буває, але в моменти в ньому важко. А з приводу якихось гарних брендів, спорядження, та їх купа. Шоломи гарні Тімвенді робить, наприклад. Воно у нас в взводі, мабуть, в кожного другого це Тімвенді. Бо це реально гарний шолом, легкий, гарний. А ще легче Обскор. Обскор, так, теж гарні. Край Precision Airframe шолом дуже класний є. Тут людина, яка користується. Всі оці бренди, зв'яжіться з нами. Класно було б. Якщо це розвідка ССО, якщо ваша робота передбачає, що на ногах працюєте, взуття, це дуже важливо. Вам має бути зручно, ваші гомілки мають бути захищені. Бренди тут уже від колодки ноги залежить. Хтось носить Соломон, хтось Лову, хтось ще щось. Головне, щоб це були оригінальні, а не репліки, які в тебе будуть взуття воняти, зноситься, порветься. Треба якісне, дороге спорядження, обувь – це база. Не треба шкодувати грошей, тому що це ваш комфорт, та вам в цьому ходіть. Хотів запитати у вас всіх бійців, які у вас музикальні смаки? Нормально. Різні. Опять же, він був на двіжі, Олексій молод. Зараз він воює в складі РДК. От у мене на кепочці емблема його. Я особисто наблюдав його на війні. Це, в принципі, потужний виконавець. Тому, взагалі, класичний рок слухаю. Важку музику більше. Він, мабуть, я впевнений, коли вставав, запитував, що ми ще скажемо, та Nord Division. 100%. Nord Division. Владу Мосіну, привіт.
Я вже тут старий дядько, там кому вниз можу послухати. З такого нового. Сокира Перуна. Арсеній Миколаївич. З такого, що недавно ввійшло в мій смак, це гурт Хорс, український метал, дуже класний, і знаний взагалі у світі. А взагалі, коли у мене проблеми з приступами агресії, я радіо класичне вмикаю, там, де нема слів, просто якась класика така грає і тільки пускаю чуть-чуть. Як чудово, що ти в кінці сказав, що у тебе проблеми з приступами агресії. Да, тебе в TikTok нарежуть. Эти военные. Дякую вам. Питання конкретне. Чи доводилось вам використовувати вже українські дрони з машинним зором, зі штучним інтелектом, чи можливо стикатися з кацапськими підривськими дронами такого характеру? Я стикнувся, з нічним тепловізійним дроном. Ну, не знаю, був там штучний інтелект, мабуть, Мабуть, ні. Мабуть, ні, да. Мабуть, там просто інтелекту нема, не знаю. А у вас прям суперкруте питання? Давайте так. Якщо ви ставите питання і всі такі, ну окей, то це 500 гривень з вас. Як ви вважаєте, чи потрібна на даний момент мобілізація жіночого населення? Тобто, якщо ви кажете, що є... 500 гривень сюди! На базу. Да, продовжуйте. Є потреба у тилових посадах різних, тобто діловодство, водії, кухарі, тобто... У мене в залі сидить дівчина, вона приїхала 3 дні назад з Лимана, вона асистує на стабіку, і вона зараз в процесі мобілізації. На питання відповів? Дякую. Дякую вам. Моя дружина так само пройшла курси дронщика, приїхала до мене, вільний свій час, я приділяв її бойовій підготовці, вона перейшла, в принципі, за 8 місяців прекрасну військову підготовку, я вважаю. Не можу я себе не похвалити, що я хорошо її тренував. Ну, в общем, мобілізації жінок поки що не треба, да. Про яку мобілізацію жінок ми можемо говорити, коли в нас чоловіки не мобілізуються? Навіщо? А тепер я перепрошую, вибачте. Малісія. Все. Бачите, от вам доказ, просто вирвала мікрофон. Я кажу, все, ми закінчимо. Ніхуя, Данило. Ні, дуже цікава мобілізація жінок. А тепер слухайте мене, шановні усі. Тому що ця жінка, фантазуючи дуже багато, всі називають мене космосом, називали. І ця мрійниця, напевно, все ж таки оволодіє всіма вами і стане очима, як то кажуть. То не знаю, чи буде потім, ми потім побачимо. Знаєте, next level там серіал, далі буде. Тому стосовно жінок, мені здається, це потрібно. І я, напевно, знаєте, як перша кандидатка на цю, там їх багато, я знаю дуже багато жінок. І все ж таки фантазуючи, мені здається, я стану цією жінкою. У вашому, як то кажуть, оточенні. Тому що... Ні. Тому що... Не перебивайте тост. Да, тепер і вип'ємо. Я все ж таки піду у ваш тестовий, як то кажуть, 3-ю штурмову. Бо вона повсюди. Думаю, куди ж піти? Напевно, в 3-ю штурмову. Тому, хлопці, ви ж фантазуєте, правда? І мені здається, фантазії повинні бути явними. Ніпон. То навіть у війні треба фантазувати. Да, вибачте. У війні треба воювати. І мріяти. Мріяти, по-перше, мріяти, та ще для цього робити. На своем опыте скажу, что если вы будете очень сильно мечтать чего-то, хотеть і для цього щось робити, то у вас 100% це буде. Ти одружений? Так. Пиздатий, але жонатий. Офігенно. Хто вам, сука, сказав, що ми убиваємо і режемо? Хто?